19 лютого, 7:30 на годиннику. Новини на Суспільному Волинь. У студії Оксана Євпак. Вітаю. У центрі Луцька на перетині вулиць Лесі Українки та Кривого Валу автомобіль провалився у яму. Бруківка в цьому місці почала просідати півроку тому, розповів Суспільному заступник директора департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Коли ремонтуватимуть на місці провалу і що стало його причиною, дізнавалися наші журналісти. Це фото з мережі інтернет. Одним із свідків того, як автомобіль провалився переднім колесом, був Дмитро Коряк, який працює неподалік. Вона була давно, коли ще дощик пройшов, стала яма. Потім, виходить, цю яму приїхали, зробили, і воно ще швидше провалило, ніж в перший раз. Ну, я звідси не бачив, що це за машина. Така сіра, витягала, ну, водій сів, я почав здавати взад. І ще муніципали допомагали, підталкували. Біля ями встановили смітник і поклали кілька цеглин, але місце залишається небезпечним, кажуть лучани Володимир Іванович та Ніна Іллюк. Треба було хоча б якісь слої оцева, і тоді він... Але в зв'язку з тим, що в Луцьку немає господаря, воно все твориться. Я бачив, що був провал, вона опускалася. От треба знайти тих, хто цю роботу робив, вони повинні що зробити? Свої помилки устраніть. Тож можна йти і впасти, а якщо старші люди не додивиться, і ніхто не думає, то ж центр міста, то не то, що десь на Україні, що там можна, а то ж центр. Безумовно, це абсурд. Хоч і поставили щось би таке, тут якусь палку чи що зробити, так, щоб люди бачили здалеку, що це. А то так можна прийти, якщо дітвора бігає, і скільки таких буває неприємних явищ. Заступник директора департаменту ЖКГ Микола Осіюк каже, що на подію відреагували. Чому дане провалля сталося так, як ви там не перший раз провалюється? Ну, точно я вам сказати не можу. Обдивлялися зливову каналізацію, обдивлялися фекальну каналізацію водопровідну. Власники мереж кажуть, що якби їхня вся мережа в задовільному стані. Тобто зрозуміти, куди воно миє, куди дівається той пісок, ми поки що не можемо. Я, звичайно, доручив, щоб вони ще раз обдивилися, пооткривали всі люки, пройшлися по всіх мережах. Можливо, там якась пустота і так далі. Поки що будемо підсипати, дивитися за цією ситуацією. Якщо далі просідати воно не буде, відповідно, знову положимо назад бруківку. Ну, розбирати ціле перехрестя, прикривати рух пішохідної вулиці Лесі Українкою, прикривати вуз по вулиці Кривал, звичайно, що поки що ніхто не буде. Ми будемо підсувати. Яму на перехресті засипали піском та обгородили червоною відбивною стрічкою. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. 13 пожеж виникло в екосистемах із початку цього року, розповів начальник відділу Державної екологічної інспекції в області Антон Поліщук. Каже, загалом вигоріло понад 19 гектарів луків, пасовищ, ділянок із степовою і водно-болотною рослинністю. До нас постійно поступають дзвінки від мешканців старшого віку, що вони не можуть дихати, що їх, в кого є захворювання на астму, що це їм погано, перш за все. Крім того, що це наноситься на навколишньому природньому середовищі. Тобто вигоряють площі, де гніздиться качка, де є їжачки якісь. Так само буваються вершні родючі шар ґрунту, тому що воно вигоряє всі мікроорганізми. На громадяна до адміністративної відповідальності на суму від 340, від 170 до 340 гривень, а на посадових осіб від 850 до 1190. Передбачена адміністративна відповідальність. Понад 300 книг продали на благодійному ярмарку, аби зібрати гроші на лікування онкохворих дітей Марка Бадаляна і Олександра Ліщука. Як розповіла викладачка 14-ї гімназії, де відбулася ярмарка, Наталія Рожок, за 4 години школярам вдалося зібрати на лікування дітей 32 тисячі 900 гривень. Благодійний ярмарок об'єднав школярів, їхніх батьків і педагогів. Учні зібрали книги і підготували сердечка ручної роботи, щоб продати їх. Ярослава Олексюк на благодійному ярмарку працює волонтером. Вона – однокласниця Марка Бадаляна, одного із хлопців, якому збирають гроші на лікування. Марк – це взагалі така класна людина, з ним завжди було дуже весело. Ми вчилися разом з 5 по 8 клас, їздили разом на екскурсії, просто на всякі заходи ходили. Ми це робимо просто безкорисно для того, щоб допомогти. Ірина Буштинська навчалася із Олександром Ліщуком, якому теж потрібні гроші на лікування.
навчалися з 1 по 4 клас, це були початкові класи. Він навчався з нами і потім пішов в іншу школу, але десь недавно тільки ми знали, що він захворів. І приєднуємося до цієї акції, до цього ярмарку, щоб допомогти, щоб не залишати в біді, щоб не бути байдужими. На ярмарку художня і навчальна література. Її принесли учні, вартість від 10 до 40 гривень за книгу. Я вирішила долучитися для того, щоб допомогти двом хлопчикам. Купила я такі книги, як «Панас Мирний» та «Стежки до хати». Третьокласник Марко Русін-Плахтій придбав картину із вишитими песиками. Мені найбільше сподобалося, де мама хоче її подарувати. Багатьом дітям подобається купляти такі речі, і це все на благодійність, тому я думаю, що так, такі ярмарки потрібні набагато частіше. В нас в кожного були можливість записатися на волонтерство, особливо в старших класах, тому що це робота з грішми. І мене дуже радувало, що багато учнів, так само їхні батьки, дідусі, бабусі приходили, купували книжки, дехто просто клав пожертву. І це дуже чудово, що в нас ще залишилися людяні люди. Ініціаторами є учні, дуже добре активно підтримують і батьки. Ми, власне, ці кошти передамо для Марка Бадаляна і для Сашка Ліщука. І, відповідно, вони будуть ці кошти витрачати на лікування хлопців. Оскільки це велика добра справа, ми віримо, що хлопці обов'язково подолають цю недугу, вони обов'язково справляться. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. Цією інформацією завершуємо випуск. Далі продовження ранкового ефіру із Богданою Шевчук і Яною Заєць. Залишайтеся із Суспільним. Волинь. Гарного початку дня.